Першу партію з продуктовими наборами для жителів визволеної від окупантів Чернігівщини сьогодні завантажили до залізничного вагону у Рівному. Це гуманітарна допомога, профінансована державою, яка адресно доставляється обласними військовими адміністраціями у міста та села, що постраждали від війни. Всього ми маємо сформувати 850 тисяч пакетів допомоги для населення Чернігівщини. Тобто це пакет, який включає базові продукти харчування, крупа, борошно, цукор, консервація. Людина могла взяти цей пакет і використати, ну, принаймні, на кілька тижнів харчування. Аби швидко та безпечно доставити великий вантаж, продуктові набори відправлятимуть залізницею. Це дозволить громадянам на півночі України у найкоротші терміни отримати необхідну допомогу. Укрзалізниця, звісно, долучилася до даних перевезень, так як ми постійно здійснюємо перевезення гуманітарних вантажів. І тому сьогодні вже відбувається перше відправлення гуманітарної допомоги до Чернігова, там, де люди саме цього потребують. Продуктові набори на Чернігівщину доставлятимуть упродовж найближчих місяців. Очільник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль наголосив, що наш регіон має особливу відповідальність перед людьми, які опинилися у складних умовах. Вже більше 10 тисяч наборів направлено, всі продукти закуплені, комплектуються на одному з складів в місті Рівному за допомогою і приватного бізнесу, і волонтерів. Чітко розуміємо, що задача буде виконана. Чернігівщина отримує підтримку від Рівненської області. І таким чином ми показуємо, що вся Україна – це єдиний братній народ, який підтримує один одного в будь-якій ситуації. Додамо, що паралельно з державною програмою триває відправка гуманітарної допомоги з-за кордону завдяки небайдужим меценатам та волонтерам. Від початку війни з Рівненщини у найгарячіші точки України доставили сотні фур з усім необхідним. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.